А ви знали, коли гроза, не можна відкривати вікна, тому що можуть, якщо молнія, може бути шарова молнія, може залетіти в приміщення, і це дуже небезпечно. До речі, я продаю гортензію 40 штук, від 40 штук по 40 гривень. Є 34 різних сорти. Ви можете набрати собі різні сорта на 40 штук, два ящика. Така красота буде у вас. Вже люди поотримували, задоволені, пишуть відгуки мені у рубриці відгуки. А ще у мене є лілії. Погляньте, який у нас зараз шикарний дощ іде. І лілії на грядочці по 55 гривень продаю. Квітку зрізаю, цибулинки відправляю вам. На відео роблю, показую кожному замовнику, які я цибулинки кладу і яка квіточка була відповідно цибулинки. І ще є у мене мед квітковий, іван-чай туди входить. Росла рослина, ви зрозуміли, так? За 250 гривень за літр пишіть мені в особисте повідомлення. А у вас іде дощ? Напишіть. У нас прям такий гарненький починається.